До дитячого садка через інтернет електронну реєстрацію дітей у дошкільні заклади хочуть запровадити в Івано-Франківську. Така система, переконані її ініціатори, покращить прийом дітей у садки, а головне – зробить цю процедуру прозорішою. Аби влаштувати свого малюка у дошкільний заклад, батькам слід потурбуватися наперед. Приміром, свого синочка Дарина записала у дошкільний заклад ще торік. Ми ходили в рочок записуватись, подавали документи, вона нам сказала про те через 2 рочки. І щоб ми узгодили всі з нею питання, які треба документи для того, щоб це, яку комісію треба пройти, які прививки для того потрібно, щоб ми з вересня вже наступного року пішли до садочку. Івано-Франківчанка неабияк хвилюється, адже у мікрорайоні, де вона проживає, чи не найбільша черга до дитсадків. Наприклад, у тамтешній Катрусі понад 400 дітей. У наступному році система прийому до ДНЗ зазнає певних змін. Записувати малюків у садки не буде потреби. Їх зареєструють у центрі надання адмінпослуг. Батькам видадуть спеціальний реєстраційний квиток, а вже з ним до завідувачки дитсадка. Завідувачам садків будуть надаватися списки, і фактично ми вивільнимо вже всі зацікавлені сторони. Про зараз є дуже багато фактів про те, що в садочках відбувається якась певна корупція, тому це створено з метою того, що якомога чим більш прозоріший процес, тим більше у нас буде менше проблем виникати довкола цього питання. Інтернет-реєстрація допоможе освітянам та батькам прослідкувати, як просувається черга. Може бути те, що в деяких садочках буде звільнене місце. І ті батьки, котрі будуть стояти в наступній в черзі, ми будемо їм пропонувати, що є місце в такому-то і такому садку. Ви маєте один день для того, щоб подумати. І якщо все ж таки дійсно батьки потребують садка, я все ж таки вважаю, що відмовлятися вони не мають. Вони все ж таки мають погоджуватися. Ну, якщо вже батьки відмовляться, відповідно будемо телефонувати наступній людині, котра буде там розміщена. Кошти на інтернет-реєстрацію, а це понад 70 тисяч, виділив фонд відродження. Івано-Франківські батьки у її ефективності сумніваються. А от працівники дошкільних закладів вважають таку систему доцільною, принаймні для того, аби з'ясувати, скільки дітей потребують місць у садочках. Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.